Виділити 30 тисяч гривень державній установі «Центр пробації» в Рівненській області попросили на засіданні постійної комісії з питань захисту прав людини, законності, правопорядку та розвитку місцевого самоврядування. Кошти насамперед потрібні для виконання повсякденної роботи. Якщо це особи, які вже засуджені до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, то ми постійно проводимо з ними соціальну виховну та індивідуальну профілактичну роботу з метою запобігання вчиненню ними нових кримінальних правопорушень на території міста Рівного та Рівненського району. Також працівники підрозділу пробації здійснюють заходи, спрямовані на ресоціалізацію у суспільстві осіб, які вже відбувають покарання у виді обмеження або позбавлення волі в установах виконання покарань закритого типу, та готують їх до звільнення та становлення в суспільстві. У центрі працює 15 працівників пробації, які співпрацюють з різними організаціями для надання психологічної, соціальної або ж юридичної допомоги тим, хто її потребує. На сьогоднішній день у Рівненському міськрайонному відділі перебуває приблизно 370 осіб, засуджених до покарання, не пов'язаних з позбавленням волі, які проживають безпосередньо на території міста Рівне. Із них менше 1% станом за 2019 рік, за весь рік вчинили нове кримінальне правопорушення. Як правило, це люди, які вже неодноразово судимі або важкі, з якими треба ще працювати. За виділення коштів державній установі «Центр пробації» в Рівненській області члени комісії проголосували одноголосно. Натомість питання про розгляд протокольного доручення, поданого під час другого пленарного засідання 39-ї сесії Рівненської міської ради 6 лютого 2020 року, викликало певні запитання. Було дано таке протокольне доручення, що управління архітектури, тобто безпосередньо заступник начальника управління архітектури, підписуючи однакові проекти рішень, тобто от вони повністю однакові, але по-різному їх візують. Стосовно цього питання члени комісії рішення не ухвалили, оскільки відправили сам запит на доз'ясування. В самому протокольному дорученні просто сказано розглянути питання щодо візування. Візи є, зауважень немає. Якщо питання, чому нема зауважень, то значить є письмове пояснення від архітектури, чому вони не дають письмове пояснення. Але сам запит, він не до кінця зрозумілий, то ми будемо уточняти. Тобто тих ініціаторів Паладючука, Бляшина, Стасюка, щоб вони уточнили, в чому сама проблематика. Ольга Мосійчук, Олексій Олексієнко. У ритмі подій.